Чому я не можу прийти випити каву? Ви прийшли в нас по воєнній формі. Нас відпочва 140 дітей в фонді. Так, я до дітей це не можу. Це може трохи відволікати, спугнути те, що в нас по воєнній формі. По воєнній формі дітей спугнути, так? Да? Ну, не дітей, а, зараз... а їх дорослих. Тобто ви воєнних не пускаєте? Ми не пускаємо. У мене другої форми немає. Цими кадрами поділилася на своїх сторінках у соціальних мережах донька військовослужбовця з Ужгорода Юлія Ковач. У коментарі Суспільному розповіла, 1 червня її батька не пустили до одного з пляжно-розважальних закладів Запоріжжя, що розташований на березі Дніпра. У нього був день народження в той день, і він їхав, побачив там гарне місце, взяв собі карту, хотів просто спуститися до річки, в честь свого дня народження викорити цигарку і піти далі. Тобто, це все. І, власне, його не впустили на територію закладу, що він у формі. Мене це, якщо чесно, трохи засмутило, тому що мій батько знаходиться на війні там 2 роки, і я за цей час його бачила, 10 днів в цілому. І допоки ми не можемо зібратися родиною, когось там форма. Не пустили військового до закладу, бо на його території тривав захід для дітей-переселенців, розповідає його організатор Олександр Балюга. 328 діток з Орехова, діток погибших героїв і діти-сироти. Я, в свою чергу, попросив локацію Полон-Біч на 2,5 часа з 11 утра там, до перекрити територію максимально для того, щоб діти могли себе комфортно чувствовать. Максимально нікуди не вибіжать. Якщо є рядом 5-7-4 воєнних, можуть скоординувати якесь, як сказати, скоплення воєнних, і може щось бути не дуже хороше. Відповідно, постраждають на відкритій території діти. Я просив, щоб не було подобних речей. Діти – це ті маленькі чоловічки, які не завжди розуміють, угроза, не угроза, защитник, не защитник. Ми ж не визивали їх як аніматорів. А от директорка закладу Інна Кульчицька каже, ситуація, що сталася – непорозуміння між відвідувачами та адміністраторкою, яка працювала перший день. Была неправильная формулировка администратора, проведены беседы. Я не могу сказать, это увольнение, это штраф, пока мы еще нет, пока времени решить, что делать с этим дальше. Но я могу сказать, что на территорию комплекса вход открыт абсолютно всем. Вход свободный. Пані Інна каже, зателефонувала військовому та перепросила. Я телефонувала, я з ним спілкувалася. Звісно, я вибачалася. Нагадаємо, в Україні діє закон про вільний доступ до узбережжя водойм. Згідно з ним, обмеження доступу українців, зокрема, до берегів річок, карається штрафом до 6800 гривень. Для посадовців – до 11900 гривень. Юлія Сина, Карина Галунова, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.